День незалежності за містом. У парку «Київська Русь» святкують по-стародавньому. Там можна було опанувати ремесла, побитися на мечах, але здебільшого погляди були спрямовані у небо. Чому, розповість Іван Гребенюк. Іване, добрий вечір. Чи вдалося запустити повітряні кулі? І хто на них катається? Доброго вечора, Юлія. Ну, спершу хочеться ще раз поздоровити усіх, всю Україну з Днем Незалежності. Хочу сказати, що на Майдані не менш гучно святкують. Ми мали можливість спостерігати на початку випуску, як святкують на Майдані Незалежності. Тут нам також, можна сказати, весело. Ви маєте можливість зараз бачити цю кількість машин, кількість бажаючих людей, які з'їхалися за місто. Не пожалкували ні грошей на бензин, ні квиточків у парк, адже саме, як казали люди, нам рятувалися від міської суети і шукали, як то кажуть, спокою. Тому всі рятувалися. У Київській Русі сьогодні підготували чимало розваг перед політом на небо. Сьогодні всі бажаючі мали можливість перенестися у стародавній Київ, десь 18-19 століття, билися на мечах, хоч і не справжніх, каталися на конях, влаштовували змагання, ну і вчилися давнім ремеслам. Вражень українців хоч відбавляй. Ну, по-перше, це на відкритому повітрі. По-друге, це не обмежена територія. По-третє, це знову ж таки цікаво. Ну, і в четверте, це просто той відпочинок, який можна провести разом з родиною. Навчився стріляти з лука, кидати коп'я. Можу похвалитися, десь яка чашечка. Гарно. Ну, як ви маєте можливість зараз спостерігати на екранах своїх, люди полетіли у небо разом з ними і повітряні кулі. Небагато дещо їх сьогодні, адже основне дійство розпочнеться завтра. Сьогодні стартував трьохденний фестиваль, полетіло у небо 3 кульки, таким чином ось вирішили приурочити до Дня Незалежності. Разом з кулями полетіли і прапори, полетіли і гасла різні. Всіх бажаючих казали, що покатають на кулях, але трішечки це дорого. 800 приблизно гривень, але такі бажаючі також були. Вони десь зараз, ті кулі за моєю спиною, літають ще. Ну, а поки що святкування тут, у Київській Русі, тривають. Всі чекають на вечірній фейерверк. Ну, і діляться своїми поздоровленнями для всієї України. Дякую, Іван Гребенюк. Про свято на землі і в повітрі.